Прикордонна служба Республіки Польща назвала основні причини відмови у перетині кордону з боку України. Минулоріч до цієї країни не потрапили 72 тисячі іноземців, з яких майже 30 тисяч є українцями. Основними причинами відмови є відсутність документів, які обґрунтовують мету й умови перебування в Польщі, відсутність актуальної візи у паспортах старого зразку чи іншого дозволу, що дає можливість перебувати в країні. Недостатня кількість коштів, необхідних для перебування, транзиту через територію чи повернення іноземця додому. Через грубі порушення на так званому «зеленому» кордоні з Україною польські прикордонники торік затримали понад 160 громадян третіх країн, які не належать до ЄС. Загалом у 2017 році до Польщі легковими автівками завітали понад 18 мільйонів іноземців. На спільну з Україною ділянку кордону припала більша частина трафіку – понад 10 мільйонів осіб. Волинський пункт пропуску «Дорогузький-Ягодин» посів третю сходинку серед українських КПП за кількістю людей, які перетинали кордон. Дон.